лютому, в березні менше було громадян в обласному центрі, тож було менше і викликів на лінію 102. А зараз люди повертаються до звичайного способу життя і вже збільшується кількість населення, тож збільшується кількість телефонних дзвінків на лінію 102 та безпосередньо звернень до самих патрульних поліцейських, які повинні реагувати на ці повідомлення і кожне повідомлення обслуговувати. Стосовно мародерства, чи були такі випадки зафіксовані в місті Суми? Дрібні випадки мародерства дійсно були, коли на ринку, в магазинах громадяни намагалися використати якісь товари. А так, що стосується там масштабних таких ситуацій, як, припустимо, там лізуть в квартиру, так намагаються потрапити, таких останній час не було. І навіть в часи, коли тільки розпочалася війна, таких випадків також майже не було. Екіпажі патрульної поліції несуть службу в повній бойовій готовності, реагують на повідомлення, які надходять на лінію 102, а їх з кожним днем все більше і більше. Також слідкують за правопорядком на дорогах та вулицях міста. І також інспектори несуть службу на блокпостах в обласному центрі. Зараз щодо криміногенної ситуації, то якихось таких масштабних правопорушень не виявлено, однак спостерігається те, що патрульні виявляють громадян, боєприпаси, зброю, вибухівку та інші такі предмети. Тобто виявляється, це вони останні випадки виявлялися під час того, як громадяни знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Або влаштовували стрілянину, або, як, до прикладу, останній випадок, коли чоловік керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, при собі мав автомат Калашникова та боєприпаси до нього. Тобто це вилучалося все на місці події слідчо-оперативною групою і документувалося. Скажіть, будь ласка, якщо людина має бажання здати ту зброю, яка вона там отримана була на початку військових дій на території України, чи може вона це зробити, уникнувши кримінальної відповідальності за це? Вона може зателефонувати на лінію 102 та повідомити про те, що має зброю, або віднести її та здати до відділу поліції. Всі громадяни повинні зберігати спокій, бути законослухняними, дотримуватися певних норм та законів, реагувати на повідомлення про якусь тривогу. Відповідно, все ж таки небезпека залишається, вона існує. Ми можемо бачити, що не лише в нашій області, а в всіх областях України вона все існує. І повинні люди на це реагувати та йти до бомбосховищ або підвальних приміщень для того, щоб забезпечити свою безпеку. У разі небезпеки, якщо бачите підозрілих громадян, предмети, якщо бачите людей в стані алкогольного сп'яніння, чи людей, які можуть вчинити кримінальне правопорушення, зателефонуйте на лінію 102, повідомте про дану подію, екіпаж патрульної поліції обов'язково вийде, перевірить цю інформацію, і якщо це буде якесь правопорушення, то обов'язково його припине. У Конотопі місцеві жителі з вулиці Космонавтів повідомили до служби порятунку 101 про літню жінку на дні колодязя глибиною близько 12 метрів. На місце виклику прибуло відділення 15-ї державної пожежно-рятувальної частини. Один із рятувальників спустився на мотузці до жінки та обв'язав її спорядженням. Спільно з іншими працівниками служби порятунку та місцевими жителями підняли постраждалу 1936 року народження на поверхню. Лікарі огорнули її в термоковдру та каретою швидкої допомоги доправили до медичного закладу. Рятувальники, що прибули з викликом, негайно спустилися на дно колодязя, глибина якого становила близько 12 метрів. Один із співробітників надів на бабусю спеціальне спорядження і вже після того рятувальники спільно з місцевим населенням оперативно витягнули бабусю на поверхню та передали її медикам. В Сумській обласній клінічній лікарні повністю відновили довоєнний принцип роботи головного медичного закладу області. Поліклініка, стаціонар, діагностичне обстеження і лабораторні дослідження – все у медичному містечку на вулиці Ковпака, 18. З 12 квітня ми відновили роботу за цією адресою, тому що півтора місяця ми працювали згуртовано на нашій території на Троїцькій, 48. На даний час ми повернулися до наших умов, які найбільш благоприємні для наших пацієнтів. Тому що тут розташовані всі кабінети, всі вони доступні, тут є реєстратура і є діагностичні можливості. І найбільше це для наших пацієнтів і легше, і зручніше. Реєстратура працює, у нас 4 віконечка. Запис ведеться як по зверненню, так і електронний запис, окреме віконце, де є спеціаліст, який обслуговує
пацієнтів, які до нас записуються за допомогою електронного запису. Це полегшує роботу нам і це полегшує доступність пацієнту до спеціаліста, тому що не потрібно стояти в додаткових чергах, тому що зразу лікар бачить, що до неї на прийом приходить така особа, і вона вже знає і може підготувати амбулаторну картку зараніше. Полегшує це значно для пацієнтів доступ до наших спеціалістів. Працюють всі спеціалісти, всі, які у нас запропоновані от на розкладу консультативного прийому, всі вони розписані. Час їх прийому найбільш зручніший, тобто зранку до 4 ми ведемо прийом, тому запрошуємо всіх наших пацієнтів, які, може, в цей час, коли нас тут не було, звикли, чекали або пішли до інших спеціалістів, вони можуть повернутися і отримати медичну допомогу у нас в обласній консультативній поліклініці. Ці люди, які живуть у районах, містах, в селах, можливо, там немає зараз сімейних лікарів, а як, ну, тобто вони можуть звернутися навіть без направлення? Так, так, можуть звернутися як з районів, так і з міста Суми. Якщо неможливо створити направлення, а це стосується тих районів, які відчули найбільш наслідки війни і не можуть зараз працювати з електронними системами, пишуть на папері і ми приймаємо усіх, проблем ніяких немає. Там, де є можливість створити електронне направлення, будь ласка, електронне направлення дозволяє нам вносити в електронну систему охорони здоров'я без будь-яких проблем. Але ми працюємо для людей, яким потрібна медична допомога, незалежно, є в них направлення на даний час чи немає направлення. Поки воєнний час, ми відкриті абсолютно для всіх. На період роботи нашої поліклініки з 8 до 16.00. Працює кабінет функціональної діагностики, ЕКГ-діагностика, електронейроміографія, спірографія, реовазографія, електроенцефалографія. Будь ласка, це може будь-хто звернутися з направленням і буде надана така послуга. Крім того, у нас працює сурдологічний кабінет, проводиться аудіографія. Це особливо необхідно і для післятравматичних синдромів, для людей, які отримали акобаротравми, після яких порушується слух. Це для групи пацієнтів з професійними захворюваннями дуже важливо, і іноді вони шукають цю допомогу у місті, і в цей час, півтора місяця, це було дуже важко. Тепер, будь ласка, всі можуть прийти і отримати цю допомогу. Лабораторна діагностика, ми на даний час працюємо з широким спектром лабораторної діагностики. Будь ласка, аналізи, гормональна панель будь-якого плану, це біохімічне дослідження, це дослідження на мікроелементи, вітаміни і будь-що, що потрібно нашим пацієнтам. Медики вкотре довели свою здатність працювати професійно у екстремальних умовах, говорить директор обласної лікарні, щоб люди, особливо з хронічними захворюваннями, могли отримати якісні і професійні медичні послуги. Пройшов уже майже місяць від нашої останньої зустрічі з вами. Дійсно, то був саме якраз в розпалі військових дій, коли Сумщина, майже її половина була окупована, коли відбувались ті трагічні, страшні події, бої Тростяниця, Хтирка і в інших населених пунктах, коли було бомбардування міста Суми, ці трагедії на Роменській, північний промвузол і так далі, і так далі. Звичайно, ситуація дещо змінилася. На той час ми працювали всі на одній території, на вулиці Ковпака, там, де в нас розміщені соматичні терапевтично-профільні відділення, ми всіх сконцентрували на цій площадці, як ми говоримо, і надавали допомогу тут, за адресою Троїцька, 48.
Дійсно, було дуже багато моментів, і на той час деякі наші колеги, лікарі, медичні сестри тимчасово виїхали з території за межі області. І мені приємно відмітити, що на сьогодні фактично 99% лікарів, які навіть і тимчасово були відсутні, вони повернулися в Суми, вони повернулися на свої робочі місця. Фактично, колектив повноцінно працює. Більш того, що навіть за ці 50 днів, 51-й день сьогодні військових дій, війни, от ми перші дні навіть оперували і російського солдата, ви знаєте. От, і за цей час пройшло у нас декілька військових з різного роду пораненнями, вогнепальними, мінно-вибуховими, з різного роду травмами, плюс були представники територіальної оборони. І після визволення Тростянця і Охтирки у нас було багато мешканців якраз саме з цих звільнених міст, які дійсно постраждали під час тієї війни. І з понеділка, з 11 квітня, ми відновили роботу за адресою Ковпака 18. Тобто у нас ті відділення були тут розселені, як ми кажемо, по відділеннях хірургічного профілю, плюс екстрене було задіяно. Але зараз ми бачимо, що кількість хворих зростає, іде багато загострень, перш за все весна, воно, як правило, загострення хворих і на серцево-судинні захворювання, з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту, ну і велика кількість хворих, звичайно, стресових ситуаціях після цієї навали, після визволення тих, хто перебував майже місяць під обстрілами, от і переніс, і побачив на власні очі страшні речі загиблих, і навіть кому хоронить прийшлося своїх біля дому, то зараз люди потребують допомоги психолога і взагалі лікування, як ми кажемо, не тільки тілесні, а й душі. Та ми зараз останні десь неділю наблюдаємо багато виявленого цукрового діабета. Причому у здорових молодих чоловіків, бійців, тероборони. Ну, ось таких за останній час 5 чоловік. Це, ну, буквально за неділю-дві. Тобто великі цифри цукру зразу в крові. На фоні абсолютно якби здоров'я, повного відносного благополуччя. Тобто це ситуація стресів. Тому поліклініка консультативна почала свій прийом. І дійсно ми зараз починаємо, скажімо так, госпіталізувати хворих, робимо рекламу, доводимо мешканців усієї Сумської області, що той, хто може доїхати, в кого є необхідність, будь ласка, ми готові прийняти на лікування. Головне, що сьогодні обласна лікарня нарешті має медичні препарати, яких не було, коли область знаходилась в оточенні ворожих військ. Кожен день війни обходиться Україні в сотні мільйонів доларів. Але важливо, що держава чітко дотрималась своїх зобов'язань про регулярність зарплати медичним працівникам. Адже медики, як і військові, і волонтери – це зразок самовіддачі у надскладний для держави час. Національна служба здоров'я, слава Богу, своєчасно перерахувала глобальний бюджет і оплатила навіть надані послуги –
тому ми, слава Богу, своєчасно виплачуємо вже підвищену ту зарплату, ну, тобто зарплату 13 500 і 20 тисяч, відповідно, медсестрам і лікарям. І ось цьому місяці ми навіть виплатили по 2 тисячі премії, мали можливість, виплатили всім одинаково, тому що, знаєте, навіть при всій повазі до всіх, важко переоцінити роль і чи лікаря, чи медичної сестри, чи молодшої медичної сестри, особливо в ті критичні дні, коли були бомбардування, от коли ми з заступниками фактично тут жили 3 неділі з колективом, це було дуже важливо для підтримки, як колективу, щоб люди бачили, що ти разом з ними разом. Ми не робили ні селфі, ніде не піарились, от, але дійсно так і було, і для хворих особливо це було важливо, коли вони бачать, що ти ходиш там з ними в підвалі, сидиш там, як здоров'я, як справи, трішки, хоч і самому дещо, як то кажуть, лячно, чи все-таки острах певний є, але так заспокоюєш їх, говориш, що все буде добре, віриш в це, тому і вони трошки так довіряють тобі. От. Зараз Національна служба здоров'я активно призиває нас працювати згідно заключених пакетів, договорів, тобто заробляти гроші знов, тому що це економіка, це можливості, це кошти, ми знаємо, яка ситуація, війна, і надлевова частка йде, звичайно, на потреби наших Збройних сил України, для наших захисників. От. Тому я, мені ще раз приємно, що в надскладний період, я дуже надіюсь, що ми ситуацією, скажімо, відносно володіємо, так як і всі, але ми віримо, що правда і Бог на нашій стороні, перемога буде за нами. І саме головне, що в такі складні часи ми всі разом, що ніхто не залишив, ми підтримуємо один одного. Я скажу, знаєте, наскільки дещо не тільки пріоритети і цінності змінилися в кожного, а я говорю, ви дивіться, ми навіть ставлення один до одного. Я не можу сказати, що воно було десь нещирим, але в нас завжди були баталії вранці, емоційні, ми завжди якось так і те, кожен за свою службу, не дай Боже, що якесь зауваження тут уже, знаєте. А зараз ми навіть навчились, я не знаю, ми скучаємо один за одного, настільки толерантно, настільки всі. І оце прийняли чергування від лікарів, колег, від чергових усіх, 13 служб орієнтує. А потім оце заступники заходять і сидим. Ну, обговорюємо, звісно, справи, робочі моменти, що де як. Я це дивлюсь, вже 9-та година, 10 хвилин на 10-ю. Я в колеги, то давайте вже по робочим місцям, давайте, а можна ми ще посидимо? Дійсно, багато в кого із колег і сім'ї теж виїжджали, дехто фактично один, от як і я сьогодні один, приходжу до кота, який мене вже чекає. От. Але я от повторюю, що наскільки важливо, от як ми в колективі згуртувались, як ми підтримуємо. І фактично я кожному низенько кланяюсь. Я вже казав, хоч пафосно, хоч і перші неділі, що закінчиться війна, ми зберемо тут усіх на території, отам біля гаражі, я встану на коліна і всім низько поклонюсь. І це не пафосно. Повірте, я говорю це щиро, тому що 99% це просто люди відкриваються зовсім по-іншому. Абсолютно там субординація, це звичайно є все, але молодь, яка прекрасна, лікарі, медсестри, ті, які чергували, тих, у яких іще сімей немає, не вивозили своїх рідних, старші трішки якраз були відсутні, то вони чергували цілодобово, хлопці, дівчата оперували, ті поранення, просто молодці.
тільки після інтернатури. Перший, другий, третій рік я навіть усіх так, тільки в обличчя знав декого, а зараз просто, які чудові у нас діти, фактично, для мене вони діти за віком однозначно, які прекрасні і люди, і громадяни, як люблять вони і свою роботу чесно і порядно виконують, а ще і державу нашу. Ну і, звичайно, я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім колегам, хочу подякувати і каналу АТВ за ваші новини, за те, що ви дійсно без перебільшення на передовій десь в певній мірі. І так, як ви об'єктивно дуже і коректно показуєте роботу і Збройних сил наших професійно, ну і, звичайно, від цього колективу величезна подяка нашим Збройним силам, представникам тероборони, вони тепер прирівнюються до Збройних сил, які з перших днів, до речі, взяли на себе охорону міста, а фактично на другий день уже тут і нас охороняли, ми попросили, тому що, знаєте, зими якось не так було, скажімо так, ну, незручно, далячно. І тому я надіюсь, що наступна наша зустріч уже буде трішки десь так, напередодні хотілося б яскравих, вірніше, таких позитивних змін. От, на вулиці весна. Хочеться весни, хочеться перемоги. Ми віримо, і віримо, як я сказав, що все рівно добро переможе зло. І перемога буде за нами. У Сумах цього тижня відбулася сесія Сумської міської ради. Ухвалені невідкладні рішення. Змінені сьогодні повноваження виконавчих органів, повноваження законодавчих органів. Сьогодні більше повноважень знаходиться в виконавчому комітеті. І коли ми приймаємо рішення, які потрібні сьогодні для підтримання життєдіяльності, для відновлення, для відповідних ремонт, для відповідного фінансування, вони приймаються виконавчим комітетом. І у нас засідання виконавчого комітету проходять буквально навіть два рази на тиждень. І це робиться навіть з самого початку війни. А те, що відбулося на засідній сесії, то це дійсно ці повноваження не міг здійснити виконавчий комітет. Це повноваження, це припинення повноважень і звільнення двох заступників Сумського міського голови від партії ОПЗЖ. До мене зверталися мешканці нашого міста, до мене зверталися військові, заступники міського голови Іщенка і Войтенко Микола Григорович, вони були запропоновані при формуванні виконавчого комітету політичною силою партії ОПЗЖ. В зв'язку з тим, що прийнято рішення РНБО, в зв'язку сьогодні з позицією більшості військових, з позицією президента, з рішеннями і указами, наказами президента про припинення діяльності партії ОПЗЖ, яку сьогодні діяльність якої сьогодні припинена у зв'язку з відповідними причинами і з підозрою у співпраці з ворогом, логічно було все ж таки, щоб в управлінні важливими процесами в період війни дійсно не приймали участь ті політичні сили партії, яких представників яких заборонено. Тому що для цього є причини. Я думаю, що більше Служба безпеки України може пояснити цю дану ситуацію. Але всі звернення, які до мене надійшли, я надав відповідну інформацію. Но я думаю, що всі побачили, що була петиція від громади. Тому що сьогодні, якщо ви хочете хочете почути думку громади, якщо ви бачите сьогодні петицію, і ця петиція була направлена, і вона там за дві години набрала 250 голосів, і вона була направлена на те, щоб юридично правильно було вирішено дане питання. Це по-перше, а головне, щоб сьогодні дійсно це відбулося не протягом двох місяців по трудовому законодавству, а були по іншим, а щоб були аргументи і шляхи, на які ми спиралися при прийнятті цього рішення, а саме рішення РНБО про заборону діяльності і також відповідні укази президента України. Я думаю, що це позиція не тільки військових, це позиція саме, і ви побачите депутатський корпус, коли всі проголосували, всі політичні сили, окрім ОПЗЖ, всі присутні були одноголосно за. Я думаю, це думка також всієї громади, і я думаю, тут ніяких питань і в подальшому можливих судових рішень або судових звинувачень міського голови про прийняте рішення, я думаю, не буде.
Війна з країною-загарбником Росією щодня виявляє величезну кількість антилюдських злочинів, які твориться держава на території України. І водночас ми щодня дізнаємось назви міст і імена українських героїв, які відстоюють незалежність. Саме вони гідні, аби їх увічнити у місцевій українській героїчній топоніміці, коментує сумський міський голова Олександр Лисенко ініціативу перейменування сумських вулиць. Я думаю, що ми поспілкуємося разом з депутатськими, з депутатами всіх фракцій, ми поспілкуємося разом з громадськими організаціями, ми поспілкуємося з громадою, тому що дійсно перейменовувати сьогодні є можливість. Ми тільки повинні визначитися, які вулиці ми перейменовуємо. Ну, я думаю, ми точно їх знаємо, які. Це Горького, Курська, по яких вже відповідні звернення є. Можливо, подивимося, ще які інші вулиці у нас зв'язують з окупантом, з історією Росії і нашого ворога сьогодні. Але на які саме вулиці змінювати, я думаю, що треба приймати рішення всім разом. Я думаю, що треба обговорити це. Я не хочу, щоб це було одноосібно якоїсь людини, яка, можливо, от має таку свою думку і вважає, що тільки вона правильна. Давайте ми її обговоримо разом, давайте ми пройдемо цю відповідну процедуру, давайте ми зробимо це все правильно. Головне, щоб в цьому питанні у нас була єдина думка. Війна ще не завершилась, тому ми й надалі допомагаємо українській армії, бійцям підрозділів тероборони, віримо в перемогу і намагаємось створити у Сумах максимально сприятливі умови для життя наших громадян, акцентує міський голова. Дуже важливе питання сьогодні – це наведення порядку в нашому місті. Тому що у нас сьогодні йде відповідне потепління, у нас сьогодні, ви бачите, що відкриваються вже такі очаги засмічені, накопичення сміття. Але можу всім сказати, що саме оці ці дні, десь протягом 2 тижнів, останні тижні нам заважали дощі, але перед цим, все ж коли тільки зійшов сніг, ми почали прибирати місто. Дійсно, ми на цьому не наголошували, щоб люди всі одразу не вийшли на вулиці, не почали працювати, тому що тоді було небезпечно, але комунальна техніка наша працювала. І тому сьогодні вулицю Харківську з усіма її скверами, вулицю Ілінську, вулицю Петропавлівську, вулицю Героїв Сумщини, ви вже бачите, що вона вже прибрана. Уже підметені тротуари, уже підметені дороги. Да, дійсно, по мікрорайонах, де ми зараз з вами знаходимося на Хімістечку, тут ще не всі вулиці підметені, тому що техніка працює і вночі наша комунального підприємства «Шляхрембуд», і «Зеленбуд» працює. Всі дні ми будемо працювати, але можу сказати, що від учора ми, у нас місячник почався ще 2 тижні тому офіційно, але від учора ми вже сказали, що можна всім виходити і наводити порядки. Невеликим скупченням людей, але підприємствами, громадськими організаціями, хто згідно плану з 1 квітня повинен був працювати і протягом всього місяця, ну, до Пасхи ми працюємо завжди і наводимо порядок, то можу сказати, що вже від учора і погодні умови надають таку можливість. І вже, в принципі, ситуація в місті для прибирання більш спокійна. Можна це робити. І ми це робимо вчора, ми робили це, робимо сьогодні, завтра. І так до Пасхи ми будемо працювати. Трошки пришвидшимо, але центральні вулиці, ви бачите, що у нас прибрані і повинно бути чисто, охайно, незважаючи на те, що сьогодні у нас дійсно складна військова ситуація, іде війна, і ми ще не в спокійному стані знаходиться наше місто. Але, друзі, я думаю, що життя перемагає, прийшов час, в принципі, звертати на деякі вже речі більше уваги, на які ми не звертали місяць і півтора місяці тому. Тому що якби мене спитали півтора місяці тому, то я б вам сказав, про який порядок ми кажемо. Ми кажемо про життя, про перемогу і про звільнення України. Доброго вечора, ми з України. Наприкінці тижня до Сум приїхав дарунок від гуманітарного штабу Тернополя та всієї тернопільської громади – медичний автомобіль. Він працюватиме в Сумській міській лікарні Святого Пантелеймона. Наша лікарня працювала і зараз працює 24/7. Ми жодного дня не випадали з роботи. І тому, коли були проблеми і з громадами бувшого Сумського району, і в сторону Боромлі, ми постійно виїжджали, навіть незважаючи на ті риски, які були, забирали хворих, оперували їх і везли до нас. Тому дійсно такого потужного автомобіля в нашому парку нема. Тому наші лікарі, наша команда дуже вдячна всім, хто долучився до того, щоб медицина в Сумському районі була більш ще доступніше.
та більш якіснішою. Ну, основне завдання такої машини – це зручність для пацієнта. Ви бачите, що вона доволі великих розмірів, тобто буде зручна. Є відповідна ножка для того, щоб можна було підняти хворого. На цьому автомобілі можна буде надавати допомогу і кислородотерапії, і апаратам ШВЛ переносним, там, ну, кардіограма відповідна, дефібрилятор і таке інше. Зараз ми відповідно укомплектуємо її всім необхідним для надання невідкладних станів різних. Десь до десятка в день точно виїздів таких може бути. Також ця машина може бути використана для паліативних хворих. У нас є відповідний контракт з НСЗУ, це виїзна мобільна паліативна бригада, де також в наше відповідне відділення, у нас є відділення паліативної допомоги. Зараз ми його ще ремонтуємо, будемо надавати кращі умови. Також цих хворих можна транспортувати також і туди. Також це транспортування на КТ, на МРТ, на інші якісь консультаційні виїзди. Сумський міський голова Олександр Лисенко розповідає, особисто зустрів медичну машину в Рамнах і сам сів за її кермо. Війна проявила кращі риси українців – допомогти тим, хто в біді. Українці з різних областей України сьогодні надзвичайно згуртовані та всіляко допомагають прикордонним областям, якою є й Сумщина. Чому саме ми передаємо саме ці лікарні? Тому що наша лікарня Святого Пантелеймона, яка стала вже міською, вона раніше була обслуговувала Сумський район. Тільки Сумський район. Зараз нам обслуговує місто Суми і Сумський район. І для цієї лікарні треба такий автомобіль, щоб нам можна було розвести зараз ліки, відвідати хворих, терміново доставити їх в лікарню, для того, щоб ми обслуговували всі нашу, не тільки нашу громаду, в якій також є села, а також ті громади, які знаходяться поруч. І сьогодні також вони потребують нашої допомоги. І ми це розуміємо, тому ми направили саме в цю лікарню цей автомобіль. Він дуже комфортний, він дуже спеціально обладнаний правильно. І він дуже потрібний сьогодні. Ну, я не хочу тільки сказати, що на особистих стосунках, тому що коли я спілкуюся не тільки з одним мером Тернополя Сергієм Надалом, а з іншими містами, і сьогодні всім дякую за допомогу, і ми обов'язково і відвідуємо особисто, і подякуємо особисто, але це тільки після війни вже, друзі. Але те, що зараз нам допомагають, і от цією швидкою допомогою, коли нам передали це, ми зробили офіційні листи, ми обмінялися відповідними зверненнями, запитом і відповіддю, і ми отримали відповідь на те, що є така можливість. Працюємо по іншим видам транспорту, забезпечуємо не тільки лікарні, і забезпечуємо не тільки медичними препаратами, тому що в цьому автомобілі також були і медичні препарати, які отримало наше управління охорони здоров'я, які далі підуть по лікарням, по сімейним лікарям. Але також працюємо над іншими і продуктами харчування, тому що сьогодні ми працюємо з Тернополем. Також хочу їм ще раз подякувати за те, що ми розвантажили декілька вагонів, друзі, гуманітарної допомоги. І зараз централізовано дітям війни, ми їх вже роздаємо від учора. І сьогодні роздаємо. І це діти війни, всі по списку, всі чітко, які є в реєстрі. Ми це робимо централізовано і всі отримують обов'язково. Ми накопичуємо також і резерви для продуктів харчування і всього потрібного для нормального існування нашого міста, відповідних складах, і щоб це був відповідний запас. Ну, а коли є такі друзі, які нам допомагають, коли є міста, громади, мери, гуманітарні штаби інших міст, це дуже потрібно і дуже важливо. Нам це сьогодні потрібно, тому що, я думаю, всі пам'ятають, як це було, коли ми були в оточенні, коли у нас була одна дорога, і то вона обстрілювалася, вона була небезпечна, і тільки під час зелених коридорів можна було добратися, доїхати, але це також не повністю було безпечно. Зараз є трошки більше можливостей, але ситуація також ще поки не спокійна. І ми не можемо зараз прогнозувати, як це буде через тиждень, через два. Поки що ми слідкуємо за ситуацією, намагаємося бути готовими. Ну, наскільки от тривалий час Суми були в облозі і взагалі було складно працювати, як ви оціните роботу медиків усіх лікарень от в цей складний період? Оцінюю ситуацію перше по першому головному аспекту. Хто залишився в місті Суми 24-го, 25-го, 26-го, 27-го, 28-го і так далі лютого? І хто ходив на роботу? Дехто залишився, не ходив на роботу, дехто був на дистанційці. Я нічого не хочу казати про жінок, тому що одразу, саме в перші дні, я особисто всім працівникам всіх сфер сказав, що, друзі, якщо у вас маленькі діти, то, будь ласка, в родинах чоловіки залишаються,
жінки, хто має таке бажання, будь ласка, можете покинути нашу територію міста тільки для того, щоб бути в безпеці. В медичній сфері залишилося, мабуть, 90%. Залишилося багато наших комунальників. Ну, можу сказати, комунальники майже всі. Чоловіки точно всі залишилися, і все, що відбувалося в комунальній сфері, я думаю, що ви бачили, що ми робили. Ми про це не казали, ми про це мало кажемо і зараз. От. А про медиків я казав завжди, що я дякував за те, що всі наші лікарні працювали в режимі майже звичайному, але в звичайно напруженому, особливому режимі. Приймали поранених, лікували всіх, хто звертався, і ми медичну послугу не припиняли ні на один день. Працювали амбулаторії, лікарні точно всі працювали, і стаціонари всі працювали. Єдина була проблема у нас перший тиждень, і після перших 10 днів у нас виникла проблема, що не вистачало ліків. І дійсно, ми тоді почали звертатися. Можу сказати, що тільки десь через 2 тижні нам почали надходити перша гуманітарна допомога, але це була перша легковими автомобілями, потім невеличкими мікроавтобусами. Ми і не мріяли тоді, що можна фуру ліків привезти, і або великий автомобіль, 10-тонний фур ліків привезти. Ми про це і не мріяли. Ми думали, що будемо якось якимось чином намагатися вирішувати так, що аптечна мережа просто надасть свої ліки лікарням. З цим теж виникла проблема, тому що великі черги біля аптек просто змушували нас не робити такий крок, щоб вилучити ліки з аптечних мереж. Все ж таки сподівалися на те, що ця одна дорога, яка у нас залишалася на Рамни, вона надасть можливість. Потім ми знайшли ще одну дорогу. Суми вистоять, Суми чинять опір. І він ще, на жаль, він ще потрібен, цей опір, і нам ще по всіх фронтах треба буде триматися і... Ще раз кажу, вірити в перемогу і робити все, щоб вона була. На сьогоднішній день аграрії Шостинської ТГ завершили підживлення озимих культур. Озимий клин у нас складає 13 900 гектарів. В них входить озима пшениця, озимий ріпак та озимий ячмінь. Дякувати нашим сільхозкерівникам, які знайшли мінеральне добрива та дизельне пальне ще на остатках минулого року та забезпечили вчасне підживлення озимих культур, що дає надію на гарний врожай. Деякі господарства розпочали посівну кампанію, деякі ведуть підготовку ґрунту, закривають вологу, боронують озимі культури. Складна ситуація у нас в зв'язку з війною, була втрачена логістика, не забезпечений на сьогоднішній день у повному обсязі паливомастильними матеріалами, а саме дизельним паливним та бензином. Також відсутня в даній кількості сімейний матеріал, засоби захисту рослин, що в подальшому може вплинути на посівні роботи. Я хочу звернутися до голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького з проханням у сприянні вирішенні поставки в Шостинську територіальну громаду паливомастильних матеріалів, а саме диспалива та бензину, щоб наші аграрії могли вчасно провести польові роботи з посіву як ранніх, так і пізніх, так і кормових культур. На сьогоднішній день в нашій територіальній громаді в плані посіяти 27 тисяч гектар, але сьогодні прораховується близько 17-18 тисяч гектарів посіяти, якби тяжко там не було. Шостинська громада, шостинські сільхозпідприємці і всіх форм власності будуть все можливе робити, аби засіяти всю структуру площі, і Шостинська ТГ, і Україна буде з продовольствием.
Чи покращився вже асортимент? Так, звичайно. Що є в продажі? Є все, звичайно. Почти все є. Є. Кроме солі, суди, так все є. Колбаса є, кофе, чай, конфети, сладості, майонези, гарчиці, овочі, фрукти, все є в наличі. Чи подорожчали товари, чи набагато? Ну, на некоторые позиции есть подорожание, но вот на колбасы, там, на сладости подорожание сильно, на колбасы, на овощи нет. Товары первой необходимости стримуются ці? Так, так, так. У нас еще, слава Богу, еще все, и продукты есть, и что надо, то можно, бывает так, достают люди. На початку, да, вот уже, якщо началось це, то був такий ажиотаж, от очереди. А зараз нормально. От зайшла в хлібний магазин, нормально, колбаси, все є. І хліб, і мука, і сахар. Слава Богу, є. Побутової хімії, засобами гігієни, бачимо, що в принципі асортимент є, так? Є. Пральний порошок є, миючий засіб є, зубна паста є, все в принципі є. На початку війни був певний дефіцит товарів, так? Зараз вже що підвезли? Ну, потрошки все підвозиться. Люди в чергах ще стоять? Ні, зараз немає. Ажіотаж спав. А ціни підняли трохи чи ні? Ну, як сказати, ну трошки так, піднялися. А що люди беруть? Все беруть. Багато? Ні, не багато, ну комусь скільки треба, але беруть кожен, що потрібно. Спочатку грибли, все спало, да. Так? А зараз вже? А зараз вже вгамувались. Потрошки? Потрошки, так. Ну, вже такої черги немає, як раніше. Все добре вже. Уже начинаем потихоньку работать. З якого числа працюєте? Ну, виходить, сьогодні другий день. Вас рейс який? По району чи? Шостка дружба. Ямпольський район. Чи багато вже людей? Ну, от бачите, потрошки починають їздити. А скажіть, будь ласка, проїзд не здорожчав? Ні, проїзд залишився по старим цінам. Звісно, радуємося, тому що доїхати невозможно, взагалі нічим не добратися. А ви звідки? З Віса Сумської області, я Шостинський район уже. А взагалі навіщо люди зі Свасин, наприклад, сюди їдуть на Шостку? Ну, хто в магазини, кому в больницю треба. В основному в больниці, банки. Якщо було більше рейсів і чаще, було б краще. Люди цього потребують? Так, да, вони цього хочуть. І це їм удобно.